Ворог шукає слабкі місця в українській обороні і на Сіверському напрямку. За минулу добу росіяни провели там 5 штурмів. Більше про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту. А ще на Лиманському напрямку розпитаємо Володимира Назаренка за позивним «Сонечко», офіцера артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». Вітаю вас, пане Володимире, в нашому ефірі. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Насамперед хочу наголосити, що 4-та бригада Нацгвардії «Рубіж» оголошує про збір на авто для своєї бригади. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, детальніше. Поки ви про це будете розказувати, я нагадаю нашим глядачам, що на ваших екранах з'явився зараз QR-код, за яким ви можете донатити і допомагати нашій Нацгвардії нищити ворогів. Будь ласка, доєднуйтесь. Пане Володимире, вам слово. Дуже вам велика подяка, що анонсуєте і закликаєте глядачів донатити на збір. Це автомобілі, пікапи, джипи, які потрібні для екіпажів безпілотників, які щодня роблять бойові виліти, цілодобово моніторять, розвідують, коригують артилерію. І коригування артилерії зможе забезпечити економію боєприпасів, цілодобовий моніторинг ближніх і дальніх підходів противника, тилів, дозволяє вчасно виявляти його накопичення, відпрацьовувати влучно, відпрацьовувати вчасно, для того, щоб ворог не зміг здійснювати ті наміри, які він здійснює. Відверто скажу, що на східному напрямку, на сіверському напрямку, на лиманському напрямку тактика ворога полягає в тому, щоб шукати слабкі місця, так чи інакше здійснювати і пробувати здійснювати штурмові дії, чи то малими групами, чи то з застосуванням техніки. І важливо розуміти всі наміри супротивника, як на передньому краї, як на нульовій лінії оборони, його ротаційні дії, його переміщення, його накопичення, так і в ближніх і дальніх тилах. І більше того, безпілотники і вдала робота операторів БПЛА дозволяє дуже вдало ввести контрбатарейну роботу, контрбатарейну боротьбу. Це є найбільшим пріоритетом — захистити наших побратимів від ворожих артилерійських обстрілів. Не секрет ні для кого, що у величезної імперії зла набагато більше боєприпасів, набагато більше артилерії. Саме тому ми маємо вигравати злагодженістю, координацією, мотивацією і влучністю, швидкістю, навичками і хистом. Я нагадаю, що допомогти 4-й бригаді Нацгвардії «Рубіж» можна прямо зараз, можна задонатити. QR-код ви бачите зараз на своїх екранах. Будь ласка, допомагайте, тому що кожна гривня дуже важлива. Маленьких донатів не буває. Пане Володимире, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Часовому Яру? Яка там тактика ворога? Загалом по всьому східному напрямку, то в одному, то в іншому місті ворог вибрав тактику тиску. На жаль, ворога лишається перевага в ресурсах, в резервах, в можливості заводити то ті чи інші підрозділи, підкріплення, поповнювати втрати. Ворог несе величезні втрати, але пробує перти, просуватися. Але знову ж таки, завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів, і ударних БПЛА, і артилерії, аеророзвідки, і артрозвідки, і піхоти, підрозділів і танкістів, ворог несе величезні втрати. Він так чи інакше пробує чи то на багі, чи то на мотоциклах, чи то пішки, чи то вночі, чи то вдень, чи то вранці, чи то знову ж таки з застосуванням бронетехніки. Я не хочу детально конкретизувати для того, щоб не видати певні тактичні нюанси, певні тактичні дії, але загалом тенденція така, що ворог так чи інакше, здається, максимально тисне, і здається, що у нього безмежні ресурси в живій силі, тому що відверто ми щодня бачимо втрати ворога, ми щодня наносимо втрати ворога, але, на жаль, він чомусь ще не закінчується. Хоча я впевнений, що рано чи пізно ворог закінчиться, ворог має бути знищений, винищений і випроводжений з нашої української землі. Пане Володимире, а чи є у ворога проблеми з постачанням боєприпасів? Тактика ворога в тому, що є у нього певні, скажімо так, проблеми, викликані тим, що зараз гарна видимість, довга тривалість світлого дня і гарні погодні умови, велика активність, на жаль, ворожих БПЛА, ворожих FPV-дронів, так і відверто скажу, вдало працюють і загалом безпілотні системи сил оборони, тобто це і ударні БПЛА, і розвідувальні БПЛА, і FPV-дрони, тощо. І ворог так чи інакше змушений відтягнути
затягувати певним чином свою артилерію вглиб до себе в тили. Відверто він не може вже так артилерію і мінометами бомбардувати ближні і дальні тили сил оборони. І він це намагається компенсувати тим, що активно використовує керовані, некеровані авіаційні бомби, ракетні системи залпового вогню типу «Град» тощо, і активно цим бомбардувати ближні і дальні тили. А артилерію все ж таки ворог так чи інакше зосередив по нульовій лінії, намагається використовувати під коригування, але знову ж таки тут ефективно працюють системи радіоелектронної боротьби для того, щоб пробити ворога сліпим. Хоча ми чітко розуміємо, що треба вдосконалювати, треба подавляти ворожі орлани, суперками, зали, щоб вони не могли залітати в тили, вглиб території України. Тут, знову ж таки, вітаю зусилля при підрозділів прикордонників. Я неодноразово бачив в засобах масової інформації, в ЗМІ, в інтернеті, як наші побратими-прикордонники застосуванням FPV-дронів садять ворожі орлани, ворожі зали, ворожі ланцети. Це є теж певним технологічним проривом. Тому, знову ж таки, ми чітко розуміємо, що боротьба технологій має бути за лідерство боротьби за силами оборони, адже це береже життя кожного українського героя. Для нас найважливіша цінність – це життя кожного українського героя. І на сам кінець хочу нагадати, що 4-та бригада Нацгвардії України «Рубіж» оголосила великий збір на автівки. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня має велику цінність. Це інтерв'ю ви так само можете подивитися на нашому каналі і так само допомогти 4-й бригаді Нацгвардії «Рубіж». Дякуємо абсолютно всім, хто допомагає. Дякуємо пану Володимиру за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую кожному українцю, хто допомагає. Дуже вам велика подяка. Нагадаю, це був Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж».